А в Сполучених Штатах донорське серце врятувало життя невиліковно хворому, і через 10 років він повів до ютеря доньку донора. Ця зворушлива історія сталася в штаті Пенсильванії. Наречену Дженні Степін веде до вівтаря 72-річний Артур Томас, в грудях якого б'ється серце і батька. Той загинув 10 років тому від кулі грабіжника. Лікарі були неспроможні врятувати його, і тоді рідні вирішили пожертвувати органи тим, хто потребує трансплантації. Шляхетний вчинок сім'ї Степієнів врятував Артурові життя. Вести до вівтаря доньку людини, чиє серце б'ється в твоїх грудях, хіба може бути щось зворушливіше? За всі ці роки вони жодного разу не бачились, лише листувались. Напередодні вінчання Дженні звернулась до Артура з проханням повести її до вівтаря. Я йому так вдячна. Мій батько не може бути сьогодні з нами, але тут присутня його часточка. Для нас це щось надзвичайне.